Аварія сталася на столичному Повітрофлотському проспекті. Свідки кажуть, п'яний кермувальник спершу протаранив автомобіль охоронної служби, а потім врізався в тролейбус та почав тікати. Зупинив перегони, зрештою рекламний щит. Саме в нього і влетів горе-водій. Я забороняю мене знімати. Ви розумієте, про що я говорю? Та вже не вийшло, мужчина. Вже ніяк. Геройство не зупинилося на забороні. Чоловіка понесло на проїжджу частину, і патрульним не залишилося нічого іншого, як затягнути героя в поліцейську автівку. Тепер уже слідство вирішуватиме, чи відповість за скоєне шанувальник п'яної їзди нічним містом.